Три роки пройшло після розстрілу Небесної Сотні. Я не сумніваюся, що якщо б це сталося десь в Європі чи в Сполучених Штатах, не дай Боже, ну місяць-два і всі були покарані. Чому у нас досі ніхто не покараний? Згоден з вами. В кінці 2014 року мав відбутися суд. Я в цьому не просто переконаний, а заявляю це від імені всіх тих нових співробітників СБУ, які з перших місяців розслідували і злочини, які були вчинені попереднім керівництвом або попереднім керівним складом Служби безпеки України, і інші злочини проти нашої держави. І за участю ФСБ Росії, і з незаконним постачанням зброї, і багато-багато інших елементів, які склали загальну картину, на моє переконання фахове, злочинів проти людства, які були вчинені на час революції.